Ми ще звершимо одну молитву, не будемо сідати перед нами слово. Давайте разом помолимось. Дорогий Господь, ми приходимо до тебе у цій молитві, ми славимо тебе, величаємо тебе, ми просимо тебе сьогодні. сій своє слово тут на цьому місці, Господь. Говори до кожного з нас, ми віримо, що ти приготував щось особливе, щось особливе для нашого Духу. Тому ми благословляємо цей час і в усьому цьому благословляємо Твоє святе ім'я. Ми молилися Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Амінь, давайте ще раз ми гучно прославимо нашого Господа, слава нашому Богу. Ми можемо, можемо, посміхнувшись ще раз сусіду, займати наші місця. Слава Богу, дякуємо групі прославлення за цей чудовий час, за час, коли ми прославляли Бога, коли ми поклонялися йому. І попереду нас чекає слово. Ви знаєте, я вірю, що це буде особливий час. Ради вітати кожного в неділю в церкві, в домі Божому. Вірю, що. Господь продовжує робити свою роботу. Ми сьогодні можемо слухати в Божому домі його слово, ми можемо бачити, як слово сіється, як слово змінює наші серця, наші життя, не дивлячись на обставини, в яких ми з вами знаходимось. Ви знаєте, сьогодні ми будемо говорити на досить актуальну тему, і я вірю, що. Господь її відкриває, тому що вже і на початку служіння під час ступного слова, і зараз, під час молитви, ми говорили про певні речі, які є у нашому житті. Ви знаєте, коли війна прийшла у наше життя, у нашу країну, і вона щось щось змінила. І сьогодні, сьогодні ми будемо, будемо говорити про, про те, про те що, що прийшло або, або збільшилось, чого збільшилось збільшилось в нашому житті, житті коли, коли прийшла, прийшла війна. війна. Сьогодні ми будемо говорити на досить актуальну тему. Ця тема про тривоги. І тому сьогоднішнє своє слово я назвав просто, я думаю, актуально, думаю, всі ми чули це не раз. Слово називається карта тривог. Карта тривог. Актуально. Ви знаєте, ми всі слідкуємо сьогодні так чи інакше за тривогами. Ми всі маємо мобільні телефони, комусь приходять досі сповіщення, хтось їх вимкнув, комусь приходять новини у. Групи наші у месенджерах, у Телеграмі, у Вайбері ми читаємо, ми бачимо зображення, які нам приходять, бачимо нашу країну, яка поділена по областям. Ми бачимо, де тривог більше, де тривог менше. Ми бачимо, і, і ми вчимося діяти в відповідності до цієї інформації, відповідно до цих тривог. І ви знаєте, сьогодні я хотів би говорити про те, що тривоги у нашому житті є не лише у наших смартфонах. Через війну тривоги у нашому житті збільшились безпосередньо всередині нас. Ми переживаємо сьогодні більше тривог за себе, за своїх близьких, за своє майбутнє. І тому сьогодні ми будемо говорити на цю актуальну тему. Але для початку, перед тим, як ми перейдемо вже до пунктів, до областей нашого життя, в яких у нас буває тривога, я хотів би взагалі коротко сказати, що є тривога для мене. Ви знаєте, тривога для мене це відсутність Божого миру всередині. Це можуть бути якісь переживання, це невпевненість у завтрашньому дні, це страх, невизначеність. Це все тривоги. І як важливо нам з вами вчитися працювати з цими тривогами. Тому що причини тривог, вони мають початок і закінчення. Наслідки тих тривог, з якими ми не вміємо працювати, можуть залишатися з нами надовго. Ще раз дивіться, причини тривог вони мають свій початок і закінчення. Навіть в наших смартфонах ми чуємо, тривога почалась, тривога закінчилась. Але наслідки цієї тривоги в нашому житті можуть мати продовження. І тому перше, про що я хотів сьогодні говорити, перша область, на яку сьогодні тривоги по особливому направлені, вони атакують наше життя, ми зіштовхуємось там з тривогами, це область нашого розуму. Погодьте, сьогодні атаки на область розуму, вони на область фізичного нашого життя, там, де ми можемо щось продумувати, обдумувати, вони збільшились в рази. Сьогодні кожен з нас, ми молилися, ми говорили про це і на вступному слові, і молилися під час молитви. Сьогодні ми можемо перейматися за нашу роботу. Можливо, сьогодні хтось втратив роботу і не знає, що робити далі. Сьогодні ми можемо перейматися, а що буде взимку, а що буде восени, а який, а який завтра буде курс, а що буде з моєю роботою. А хтось почав ремонт і переймається, що не встигне завершити його до того, як розпочнеться, розпочнеться холод. Можливо, хтось не встиг вставити вікна. І ви знаєте, так чи інакше, наш розум він постійно, дуже часто сьогодні знаходиться в такому тривожному стані. Область нашого розуму знаходиться у тривожному стані. І як важливо навчитися справлятися з цими тривогами і знати, як діяти. Давайте звернемося до Божого Слова, що Біблія каже нам про тривоги в області розуму та як ми маємо з ними поступати. Перед тим, як я буду читати, це історія збуття, історія про Йосипа, я хотів би трохи розповісти про цього хлопця, молодого хлопця. Ви знаєте, досить непроста в нього склалася доля на той момент, як ми будемо читати, ця історія розпочалась. Він побачив прекрасні сни від Бога, що Бог його благословить, Бог його піднімить. І наче все після цього має піти добре, наче все має складатися в його житті. Гарна робота, гарна сім'я, кар'єрне зростання. Але ви знаєте, все йде не так. Після того, як Йосип бачить сни про своє майбутнє, все йде зовсім не так, як очікувалось. І в його житті спочатку відбувається те, що його брати зраджують його та продають в рабство. І це дуже добре, що вони продають його в рабство, бо перша думка була взагалі вбити Йосипа. Добре, що вони його продали в рабство. В рабстві він потроху починає підійматися, потроху починає брати на себе якусь відповідальність, і Бог там його починає підіймати. Але потім на нього наговорює дружина його володаря. Його господаря і його саджають у в'язницю. Уявіть, ти побачив сни, що Бог буде тебе підіймати, і ось одна подія за іншою, одна подія за іншою. І тобі не щастить, ти, ти потрапляєш все в гірші і гірші обставини. Здається, все погано. Що, що буде завтра? Здається, все погано. І потім у в'язниці Йосип все рівно починає щось робити. Він починає прикладати зусилля, підіймається у в'язниці, його починають там поважати. І стається так, що до в'язниці потрапляють два прислужника фараона. І їм сняться сни. Йосип толкує ці сни, йому Бог відкрив, що означають ці сни, і так і стається. Так і стається. Сни, те, що розповів Йосип, воно так і стається. І вже за деякий час сниться сон фараону. І зараз ми з вами почнемо читати, що Біблія нам каже про цю історію. Сон фараона. Буття 41 розділ з 25 по 39 вірші. Буття 41, 25, 39. І сказав Йосиф Фараонові, сон Фараона один. Бог показав фараонові те, що він чинить. Сім гарних корів це сім років. І сім гарних колосків також сім років, сон фараона один. І сім худих корів, які виходили після них, є сім років, і сім тонких та спалених суховієм колосків це сім років голоду. Це саме те, про що я сказав Фараонові. Бог показав Фараонові те, що він чинить. Ось надходять сім років великого достатку в усій єгипетській землі, а після цього настане сім років голоду, і в усій єгипетській землі забудуть про достаток, і голод спустошить землю. І не буде видно достатку на землі через голод, що настане після цього, бо він буде дуже тяжкий. А повторився сон фаранові двічі, щоб неодмінно, що неодмінно здійсниться, сказане Богом, і Бог не забереться з його виконанням. Ми обов'язково прочитаємо ще історію далі, але я хотів би зараз зупинитися на цьому місці і уявити, що відчуває, що відчуває у цей момент Йосип, які його, які його думки про те, що відбувається. Ми вже сказали, все, що було до цього в його житті. Його зраджують брати. Він потрапляє до в'язниці. З в'язниці його приводять до фараона, щоб він розтлумачив сни. І Йосип не знає, що буде далі. Він не знає, що, що станеться за декілька віршів. Він просто чує інформацію про те, що буде голод. Ви знаєте, так мені нагадує це те, що ми можемо сьогодні переживати. Можливо, в тебе обставини за обставинами погіршуються, як у Йосипа? Ти чуєш якусь інформацію, яка зовсім тебе не тішить, і ти не знаєш, що з нею робити. Йосип міг розтлумачити сон. Дивіться, на цьому його, мі... його місія закінчилась. Його попросив фараон розтлумачити сон. Він розтлумачив сон. Він сказав, буде сім років достатку, буде сім років голоду. Все, що фараону приснилось. І Йосип міг засмутитися. Він міг подумати, я сиджу у в'язниці. Можливо, сім років у в'язниці мене ще якось будуть годувати. Але навряд чи у сім років голоду про в'язнів хтось буде згадувати. Тобто подія за подією в житті Йосипа вона все гірша і гірше, гірша й гірша. І гірша. В його розум, в його думки можуть приходити, в його розум можуть приходити різні думки, в його розум може приходити тривога, і він, він може взагалі почати думати, а чи правильно мені наснилося те, що наснилося раніше? Про те, що в моєму житті все буде добре. А чи взагалі буде колись все добре? І ви знаєте, якщо читати далі, то ми бачимо ключ у діях Йосипа, як вести себе правильно, коли наш розум атакує тривоги. Давайте прочитаємо разом далі. Йосип, після того, як він. Вже розтлумачив сон фараона, він каже наступні вірші: Тому підшукай тепер мудрого і розумного чоловіка і постав його над єгипетською землею. Тож нехай так зробить фараон. Нехай настановить на землі місцевих правителів і хай збирають п'яту частину всього врожаю на єгипетській землі за сім років достатку. І хай зберуть усі запаси їжі за, цим, за цих сім сприятливих років, що надходять. Нехай буде зібрано зерно. В розпорядження фараона, і всі запаси їжі хай зберігаються в містах, і буде зроблено запас їжі вкрай на сім років голоду, який настане в єгипетській землі. І не загине край від голоду. Міг загинути, але Йосип каже, і не загине край від голоду. Сподобались ці слова фараонові і усім його слугам. І фараон сказав усім своїм слугам, чи знайдемо таку людину, яка має в собі Божого Духа. Тож фараон сказав Йосифові, оскільки Бог показав усе це тобі. То немає людини мудрішої та розумнішої за тебе. І ви знаєте, хотілося б говорити зараз про те, як нам справлятися з тривогами, які приходять в область нашого розуму, в область наших думок. Ви знаєте, я вірю, що Йосип він показав нам прекрасний приклад. І якщо в двох словах казати, що зробив Йосип, ви знаєте, сьогодні ми чуємо тривоги, ми, ми думаємо, що нам робити. У випадку, коли на розум Йосипа була атака тривог, коли на його, на, на його думки була атака тривог, він вимкнув цю сирену і почав діяти. Послухай, тому сьогодні, коли в твоє моє життя наш розум атакує тривоги, ми переймаємо, що буде завтра, ми можемо думати, що буде з роботою, що буде з житлом, і ми можемо, знаєте, почувши цей сигнал тривоги, побігти до укриття, сісти і сидіти, чекати, поки цей сигнал закінчиться. Але в такому випадку ми ризикуємо тим, що коли він закінчиться, в нашому житті нічого не зміниться. Кожен раз, коли в житті Йосипа була складність і трудність, коли він розумів, що ну, куди ще гірше, коли вже настане той момент, коли, Бог, коли щось зміниться, коли я побачу реалізацію тих снів, які Бог показував мені, Йосип починав щось діяти. Бог піднімав його у рабстві, Бог піднімав його у в'язниці. І коли він прийшов до фараона, коли він не лише розплумачив сон, він взяв на себе ініціативу, він почув, щось, він, почув, він побачив вихід від Бога і він запропонував його фараонові. Хоча, можливо, на той час він дуже ризикував, бо його не просили цього робити. Він почав діяти, і це кардинально змінило його життя. Тому сьогодні висновок до тебе і до мене по цьому, по цій першій області тривог. Якщо ти відчуваєш тривогу в області розуму, вимикай її та починай діяти. Вимикай її та починай діяти. Ви знаєте, я хочу провести приклад. Коли, скажімо так, вже перші тижні війни пройшли, і я думаю, всі розуміють, що перший час було багато невизначеності, ми не знали, що буде відбуватися завтра, що буде відбуватися з нашими роботами. Я пам'ятаю, коли настав той час, коли вже можна було сісти і почати думати, а що? що робити далі, що робити далі в плані роботи, що робити далі в плані майбутнього, я пам'ятаю, ми збиралися. Збиралися на роботі і взагалі не знали, що робити. Взагалі не знали, що робити. У нас ще така сфера, яка частково постраждала від того, що розпочалась війна. І ви знаєте, ті плани, які ми будували до війни, вони зруйнувалися. Ми не знали, що роб... ми не знали як буде. Ми не знали, що буде, чи буде взагалі ця робота у нас. І ви знаєте, ми прийняли рішення просто щось робити. Ми почали робити те, що колись раніше відкладали в довгий ящик. Ну, На що у нас не вистачало часу? Ми такі, а давайте зараз зробимо ось це. Ну, В принципі, може, і не знадобиться, але давайте робити. А давайте ось це зробимо, а давайте зробимо це, це, це. І так ми запустили цей механізм, і я вам скажу чесно: сьогодні ми не встигаємо робити все, що нам потрібно робити. Сьогодні, слава Богу, ми, ми вже запустили процеси, всі необхідні. І ви знаєте, коли я приходжу на роботу, мені просто потрібно розписувати свій день, щоб зрозуміти, що сьогодні встигнути, що є найосновнішим, щоб, щоб наша робота, щоб наш бізнес він продовжував працювати, продовжував та набирав оберти. І ви знаєте, сьогодні ми просто не встигаємо відповідати на всі ті запити, які до нас надходять, через те, що у тяжкий час, коли ми не знали, що робити, ми просто почали діяти. Тому сьогодні ти і я, ми можемо опустити руки. Ми, почувши сирену в області розуму, можемо заховатися у, наш, у наше сховище, сидіти чекати, але це не приведе нас до результату. Тому сьогодні, якщо ти відчуваєш тривогу в області розуму, вимикай тривогу і починай діяти. Вимикай тривогу і починай діяти. Наступна область, про яку я хотів би говорити, ви знаєте, вона також є сьогодні досить актуальною це область наших відносин. Область наших відносин. Ви знаєте, сьогодні ми так само, як і в області розуму, можемо відчувати наплив, масовий наплив атак, тривог на цю нашу область, на наше життя. Сьогодні ми переймаємося за наші відносини. Ми переживаємо за наших близьких, рідних, сусідів, ми переживаємо за наші родини. Можливо, ми з кимось розлучилися. Можливо, зараз хтось знаходиться в, в окупованому місці, і ми переймаємося за це. І ви знаєте. Нам також важливо навчитися діяти у таких ситуаціях, у таких ситуаціях, коли ми відчуваємо тривогу за наших близьких та рідних. І Біблія також нас вчить, Біблія також нас вчить цьому. Ми будемо з вами читати історію про Естер. Яка описана в Біблії, і я буквально в декілька словах розповім, що відбувалося в цій книзі до того місця, зі слова Божого, яке ми сьогодні будемо зачитувати. Одна жінка, дівчина, Естер, вона стала царицею, дружиною Артаксеркса. У неї були привілегії, Артаксеркс виділив її, він взяв її собі в дружини, але вона була єврейкою і нікому про це не казала. Її двоюродний брат він попросив її нікому про це не казати, вона нікому про це не казала. Ішов якийсь певний час. І ось була одна зла людина, яка хотіла, щоб їй всі поклонялися. Тобто, щоб коли його бачили, щоб йому поклонялися, віддавали шану. І ось цей двоюродний брат Естер він цю шану не віддав. Він цю шану не віддав. І тоді ця людина замислила зле і лихе. Вона замислила винищити повністю весь єврейський народ. Не лише двоюрідного брата Мардакея, а весь єврейський народ. Сказавши, що ну, це один не поклоняється мені. Як я його винищу, то що буде далі? Євреїв багато вони також не будуть мені поклонятися. І Естер. Вона зіштовхнулася з тим, що до неї приходить її двоюрідний брат Мардокей, розповідає цю ситуацію і каже, що вона має піти до царя, вона має піти до Артаксеркса і починати діяти, починати рятувати свій народ. І що відповідає, що відповідає Естер своєму двоюрідному брату? Усі підлеглі царя і люди по всіх провінціях знають, що будь-кого, чоловіка чи жінку, хто війде до царя без його запрошення у внутрішнє подвір'я, буде покарано на смерть. Тільки якщо цар простягне до незапрошеного своє золото берло, посох, той залишиться в живих. А мене цар не запрошував уже 30 днів. І гатак передав Мардокею слова Естер, на те Мардокей дав Естер таку відповідь. Не сподівайся, що лиш ти одна з усіх євреїв уникнеш смерті в царських в царському палаці. Але якщо ти промовчиш зараз, то спасіння євреям прийде, однак якимось іншим шляхом. Але ти, рідня, твого брата, рідня твого батька загинуть. І хто знає, може те становище, яке ти зараз посідаєш в царстві, надано тобі було саме заради цієї години. Надано тобі саме заради цієї години. І ви знаєте, сьогодні, коли ми живемо у такий складний час. Ми можемо відчувати особливу тривогу за наших близьких та рідних. Я вірю, що ми відчували її раніше, коли ми молилися за спасіння наших близьких та рідних, коли ми молилися, щоб вони прийшли до церкви, щоб вони пізнали Бога. Але сьогодні, коли наше життя може обірватися будь-якої миті, ми по-особливому переживаємо за тих наших близьких та рідних, за тих наших друзів, які ще не спасені. І тому нам дуже важливо, коли ми відчуваємо якусь тривогу, починати діяти. Що зробила цариця Естер далі? Далі розповідається, що вона попросила молитися за неї, вона попросила взяти за неї триденний піс для того, щоб вона могла зайти до царя, і щоб вона могла заступитися за свій народ. Вона звертається до Бога. У час, коли в її життя приходить тривога, вона переймається за своє життя, тому що вона ризикує, заходячи до царя без дозволу, вона може бути позбавлена життя. Вона переймається за своє життя, але там є рідні. Там є друзі, там є її народ, ті люди, яких вона знає. І вона розуміє, що їй потрібно починати діяти. Вона просить молитися і далі йде до царя. Історія закінчується тим, що ізраїльський народ він був врятований. Та людина, яка хотіла зла для ізраїльського народу, вона була покарана. Вона загинула, і ви знаєте, сьогодні я хотів би зробити такий висновок, як ми можемо діяти в тих ситуаціях, коли ми відчуваємо тривогу в області наших відносин. Ви знаєте, сьогодні ми можемо думати, коли нам потрібно проповідувати Євангеліє, бо тривога в області відносин це не лише тривога за життя людини фізичне, це тривога за її спас за, за її спасіння, за її духовне життя. І сьогодні ми можемо думати, що а що подумають люди, а що скаже цар, а, а, а зручно мені, а не зручно мені. Послухайте, сьогодні ми боремося за спасіння людей, і це як ніколи раніше актуально. Сьогодні тривога в області відносин для нас, в області наших близьких для нас, вона може бути як ніколи актуальною. І тому сьогодні я хотів би сказати, як ми маємо діяти в таких випадках. Якщо в першому випадку, в області розуму ми мали не слухати тривоги, а починати діяти, то сьогодні я хочу тобі сказати: прислухайся до тривог, слухай Божий голос, тому що ця тривога може врятувати чиє життя. Коли ти сьогодні будеш відчувати тривогу за когось, за когось зі своїх рідних, за когось зі своїх близьких, проповіда їм Євангеліє, і ця тривога може врятувати чиє життя. Ви знаєте, сьогодні безліч відео в інтернеті, в Ютубі, в різних новинах, в різних соцмережах про те, як Бог рятував своїх людей і фізично, як він виводив, як просто один телефонний дзвінок з проханням покинути дім, виїхати, він рятував людей за декілька годин до окупації. За декілька годин до того, як прийшов ворог. Сьогодні ми знаємо безліч історій. Я знаю історію, коли служителі прислуховувались до парад, виїжджали з дому, і потім на місце, де працював батько цієї родини, прилітав снаряд. У вікно цього дому, де стояв його робочий стіл, прилітав снаряд. Тому сьогодні, коли ми чуємо тривогу у сфері, в області відносин, тривогу за наших близьких та рідних, ми маємо прислуховуватись до неї, тому що ця тривога може врятувати чиєсь життя. Амінь. І ми рухаємось далі. Остання область, ми будемо скоро підводити підсумки, ми будемо мати молитву. Остання область це область нашого духу. І ви знаєте, якщо ми говорили про перші дві області, це була область розуму, область наших відносин, ми і раніше могли переживати тривоги. Під час ковіду ми могли перейматися за те, чи буде у нас робота. Ми могли перейматися за те, чи встигну я зробити ремонт до опалювального сезону. Ми могли перейматися за, за родину, чи зможу, чи, чи зможу я одягнути моїх дітей. Ми могли перейматися за наших близьких, ми молилися за їхнє. спасіння. Але ви знаєте, до того моменту, як нашому життю не загрожувала реальна загроза сьогодні, ми могли не так сильно відчувати тривоги в області нашого особистого духу. І сьогодні ми можемо відчувати цю тривогу не просто так. Давайте ми разом звернемось до Божого Слова, це Псалом Давида. Псалом Давида, у якому описується переживання, в якому Давид ділиться тими переживаннями з Богом, він звертається до Бога, коли Саул представляє до нього людей, щоб вбити його. Його життю загрожує щось реальне. І тут написані такі слова, псалом 58 з 2 по 11 вірші. Боже, визволи мене від моїх ворогів. Визволи мене від тих, які повстають проти мене. Забери мене від тих, котрі чинять беззаконня. Спаси мене від кровожерних людей, оскільки вони вчинили полювання на мою душу. Проти мене повстали сильні, це не моя провина і не мій гріх, Господи. Я йшов без переступів, біг попрямій, встань мені назустріч, і подивися: Ти, Господи, Божа сил, Боже Ізраїля, зверни увагу, щоб дослідив всі народи. Ти не виявиш милосердя. До всіх тих, які чинять зло. Увечері вони повернуться, зголодніють, як пси, кружлятимуть містом. Ось вони будуть промовляти своїми устами меч у їхніх устах. Бо хто кажуть, вони почув. І що каже Давид: А ти, Господи, висмієш їх, не зважатимеш на всі народи. Ти сила моя, тебе буду триматися, бо ти є мій Бог, бо ти є моїм Богом-захисником, мій Бог, його милість піде попереду мене. Бог покаже мені на моїх ворогів. Ви знаєте, ми прочитали щойно історію, в якій знаходився цар Давид, коли його життю щось загрожувало. Ми прочитали історію людини, яка була досить сильною, яка в певні часи могла, могла розправитись з ворогом, але поступала зовсім інакше, чинила зовсім інакше. Вона не хотіла, Давид не хотів ніколи робити зла нікому. Він каже: Тут: я робив все правильно. Проти мене пішли люди, хоча я робив все правильно. До мене приставили людей, щоб вони вбили мене, хоча я нічого поганого не зробив їм. Давид опинився в ситуації, яка сьогодні дуже нагадує нашу з вами. І що каже Давид? Він каже, що Господь, ти моя сила, тебе буду триматися, бо ти моїм Богом-захисником. І ви знаєте, сьогодні я хотів би кожному, задати, кожному з нас задати питання, коли ми сьогодні відчуваємо тривогу в області духу, тривогу в області, тривогу щодо нас самих, коли нам страшно про наше життя. Коли ми відчуваємо, що нам щось загрожує, коли ми не знаємо, що буде з нами, як ми маємо діяти? В першому випадку ми казали, вимикай тривогу. В другому випадку ми казали, прислуховуйся до тривоги. І в третьому випадку я хочу сказати, почувши тривогу в область духу, терміново біжи в укриття, яким є Господь. Почувши тривогу в область свого духу, терміново біжи в укриття, яким є Господь. Ви знаєте, я хотів би. Показати один приклад, якщо можна фото на, на проєктор вивести. Ви знаєте, раніше я бачив багато таких зворушливих, цікавих історій, коли Бог рятував людей. Я бачив такі біблії, фотографії таких біблій з часів Другої світової війни, коли Боже Слово, коли Бог він рятував людей. Але ця Біблія вона... це наша Біблія. Це Біблія не на англійській мові, не на іспанській мові. Це Біблія українською мовою. І це фото зроблено у 2014 році, коли ще тоді перші захисники вони боронили нашу країну, вони робили все для того, щоб ми були у мирі, спокої, щоб захистити нас, щоб захистити нашу свободу. І ви знаєте, коли я побачив цю Біблію, я дещо зрозумів про цього солдата. Коли я готувався до цього слова, коли я шукав, коли я намагався почути, що Бог хоче проговорити, як ми можемо у ньому укритися, ви знаєте, я зрозумів одну просту річ. Сьогодні ми можемо читати новини і сподіватися на людей. Сьогодні ми можемо сподіватися на країни, на якісь альянси, на якусь допомогу. Правда, буває так, ми читаємо новини і думаємо: о, це гарна новина може щось змінитися. Це те, що може вплинути. Але ті, хто знаходяться на полі бою, ви знаєте, ті, хто знаходяться там, де, там, де небезпека, вони знають точно, що сьогодні. Зброя є і в тебе, і у ворога. І сьогодні вирішальний момент. Ти можеш піти у наступ, можеш захищатися, і цей день може стати останнім для тебе. І ви знаєте, коли сьогодні ми чуємо багато прикладів, багато історій, і ми чуємо, як важливо, коли солдат він має правильну, правильну екіпіровку, коли він захищений. Так важливо, коли солдат він не бере нічого зайвого. Так важливо, коли у нього немає зайвої ваги. Так важливо, коли йому комфортно. І ви знаєте, коли я побачив це фото, у мене виникло питання. А, чи, а чи, не могла, чи, чи не міг хтось розцінювати цю Біблію зайвою для цього солдата? Чи не могла вона бути зайвою для нього? Чи не міг він взяти додаткове озброєння чи ще щось? Ви знаєте, я вірю, що цей солдат він віддав місце Богу. Він укрився в Бозі, тому що Господь є його укриття, і це врятувало йому життя. Тому сьогодні я хочу кожному з нас сказати, що коли ти і я ми відчуваємо тривогу в області духу, нам терміново потрібно бігти в укриття. Нам терміново потрібно бігти до Бога не завтра. Знаєте, це в першому випадку в області розуму ми маємо вимкнути тривогу і почати діяти, ходити зліва направо, щось робити. Коли ти чуєш тривогу в області духу, не ходи зліва направо, Терміново біжи до Господа в укриття. Ви знаєте, зараз буде час молитви, якщо можна якщо можна, музиканта. Перед нами висновки. І ви знаєте, сьогодні хтось, можливо, переживаючи ці тривоги, він може задати чесне питання, як задавав його Давид. Коли звертався Давид до Бога, він казав, що я вробив все правильно, я ходив, я ходив чесно. І ви знаєте, я знаю, що сьогодні у багатьох із нас є такі питання до Бога. Я знаю, що сьогодні у своїх молитвах, коли розпочиналася війна, ми могли задавати Богу чесні питання, чому так сталося? Чому так сталося? І ви знаєте, сьогодні нам може здаватися, що, можливо, ти є на цьому місці. І ось ти відчуваєш цю тривогу в області духу. І тобі може здаватися, ну, я ж ходив до Бога до цього. Я ж був до цього в укритті. Чому зараз я маю відчуватися тривога? Я як, я як Давид, як, як тут написано в Слові Божому, це не моя провина і не мій гріх, я йшов без переступів. Ти можеш думати так. І коли ти відчуваєш тривогу в області духу, замість того, щоб заховатися в Бозі, ти відвертаєшся. Я хочу сказати тобі і мені. Ісус Христос, коли прийшов на цю землю, Він зробив абсолютно усе для того, щоб підтримати Тебе зараз, коли тобі тяжко. Він пройшов свій шлях, переживаючи усі тривоги, усі страждання, біль. Ісус Христос розуміє тебе сьогодні. Якщо ти відчуваєш тривогу, і тобі тяжко, тяжко бігти. В те укриття тяжко бігти до Господа. Послухай, Ісус Христос Він розуміє тебе сьогодні, тому що Він сам все це переживав. Ісус Христос сам це переживав. І тому сьогодні нам так важливо навчитися розпізнавати тривоги, бо, тривоги які ми відчуваємо у нашому житті. Так важливо у цих тривогах навчитися чути Божий голос. Бо якби Йосип він не чув Божий голос, він не запропонував би. Вихід із цієї ситуації. Він просто б сказав: буде сім років, років процвітання, буде сім років голоду. Все крапка. Естер, вона молилася, вона, вона шукала голосу Божого. Вона шукала Божого, божої волі на цю ситуацію. Давид шукав Бога, коли йому було тяжко. Давайте ми зараз підведемося на наші ноги. Ще раз короткі висновки. Якщо сьогодні ти і я ми відчуваємо тривогу в області розуму, вимикає її, починай діяти. Якщо ти і я ми відчуваємо тривогу в області відносин, прослуховуйся до цієї тривоги, бо ця тривога може врятувати чиє життя. Якщо ти і я сьогодні ми відчуваємо тривогу в області духу, терміново біжи до свого Бога, бо Він є найкраще укриття. І ви знаєте, останнє. Буває так, що ми зробили все правильно. Буває так, що ми зробили те, що Бог відкрив нам, те, що Він показав, але тривоги вони повертаються до нас. З новою силою вони повертаються, вони повторюються. І ми не знаємо, що нам робити. І ви знаєте, я хотів би зачитати завершення цього псалму, 58-го псалму, що каже Давид? Тут написані такі слова. Ще нічого не змінилось. Ще нічого не змінилося в його житті. Давид ще звертається до Бога, каже, Боже, зроби, зроби так, зроби так, бо я, бо я був чесним з тобою, бо я нічого поганого не зробив, зроби так. І що написано у 17 та 18 вірші. А я ж буду оспівувати Твою силу вранці, радітиму Твоєму милосердю. Бо ти став моїм захисником і притулком у день моєї недолі. Ти моя допомога. Тебе оспівуватиму, адже ти, Боже, є моїм захисником. Боже мій, ти моє милосердя. Ви знаєте, сьогодні, коли ми з вами боремося з тривогами в нашому житті, коли ми намагаємося прислухати, прислухатись до Божого голосу, коли ми намагаємося робити те, що Господь нам відкриває, коли в наше життя тривоги продовжують стукати, починай хвалити Господа. Починай хвалити Господа за, за все те, що він вже зробив у твоєму житті. Починай хвалити Господа з вірою за те, що він ще зробить у твоєму житті. І тоді ми побачимо, як хвала в нашому житті вона витіснить тривоги. Давайте ми разом зараз помолимось. Дорогий Господь, ми приходимо до тебе в цій молитві, такі, як ми є, з усіма нашими переживаннями, з усіма переживаннями, які ми відчуваємо в нашому розумі, в нашому серці, в нашому дусі, Господь. Ми сьогодні не знаємо, що буде завтра, і це може бентежити нас, це може забирати в нас сили. Господь, я прошу тебе, навчи кожного з нас бути чутливим до Твого голосу. Навчи кожного з нас розпізнавати ці тривоги і як нам потрібно в них діяти. Навчи нас, коли нам потрібно не звертати на них увагу, а просто починати щось робити. Навчи нас, коли ми маємо прислухатись до тривоги, щоб врятувати чиє життя, Господь. І найголовніше, навчи кожного з нас відчувати ті тривоги, які можуть врятувати нас. Дай кожному з нас зрозуміти, що ти є найбільшим укриттям, Господь, що вся наша надія лише на тебе, Господь. Сьогодні ми дякуємо тобі за те, що ти, Ісус, пройшов весь земний шлях. І коли нам сьогодні тяжко, коли нам сьогодні боляче, ти добре розумієш кожного з нас, ти можеш підтримати кожного з нас. Твоя рука з нами, Господь. Ми дякуємо тобі за все, і в усьому цьому ми благословляємо твоє святе ім'я, бо ти один гідний слави, честі і хвали. І давайте, церква Божа, ми разом прославимо нашого Господа, слава нашому Господу!